Іване, запитання, яке буде пекти тебе, коли ти йдеш до цілі, коли ти впродовж цілі і коли ти лише плануєш стартувати до цієї цілі. Яке ж запитання задають мені більшість учасників, які ще не вступили в мій клуб, але воно їх турбує? Яке найбільше звучить в Інстаграмі, Фейсбуці? Якщо ти є підписником моїх сторінок Фейсбук, Інстаграм, ти знаєш, це запитання в топі в моїх коментарях. Запитання, Ростику, я маю одну перешкоду. В мене є плани, але в ці плани не входить здорове харчування. В ці плани не входить харчування по дієтології, нутриціології, по дієтах. В ці плани не входить тренування. Але в мої плани входить бути у формі. Мої плани входить бути в енергії. Мої плани входить мати більше часу вільного для своїх дітей, для своєї дружини, для всіх, хто мене оточує, хто мені дорогий. Я хочу давати їм більше часу, але я не можу, тому що в мене немає енергії. Я працюю, у мене бізнес, замовлення, ще якісь штуки. Хтось на роботі працює дуже багато. Заробляють гроші, але часу на інші речі просто не вистачає. Скажу так, я не психолог і не займаюся тайм-менеджментом, щоб вам допомогти якось розподілити ваш час. Скажу так, що в досвіді, коли я супроводжую людей, особливо бізнесменів, по всій Україні, по Європі, велика кількість була також з Іспанії самої, так, якщо брати все такі підприємців, бізнесменів, вони справді зайняті люди, вони ділові люди, вони вміють калькулювати, вони вміють рахувати все, вони рахують все від А до Я, вони бачать свою стратегію розвитку, вони бачать стратегію дій, вони бачать, як рухатись до своєї цілі. Але їх відрізняє від тих, хто здається запитання, одне – вони вміють рахувати. Більшість клієнтів, бізнесменів, які стартували зі мною, вони кажуть, Ростику, а ти знаєш, я, наприклад, приготовлюю собі їжу впродовж півгодини зранку, я потім її маю весь день, мені вистачає часу на тренування, і в мене ще залишається плюс 3 години. Плюс 3 години до того всього, що в мене було раніше. Я маю ще 3 години більше енергії для всіх моїх цілей, для моєї реалізації. Я кажу, вау, супер, оце нам потрібно. Це бачення буде підтримувати вас, це бачення буде давати вогнище. Зараз я знаходжуся на такому обриві. Тут реально скала, обрив. Я спеціально зайшов на цю скалу, щоб зняти для вас відео. Та? Для того, щоб це відео не лише було інформативне, але було ще якоюсь такою ізюминкою. Тому що будь-який момент може піднятися або хвиля, або я можу просто поскользнутися і впасти. Так? У будь-якому випадку є страх, є ризик. Якщо ми будемо дивитись на це як на плюс, на пріоритет, тому що я знаю, що це вам сподобається, цей такий маленький екстримчик, який я роблю зараз. Я знімаю це відео, подуває вітерець, інколи мене коливає, ззаді мене океан, немає там жодної драбинки, щоб вилізти, просто скали, які ви бачите збоку. Але мене надихає робити це відео, бачення того, що вам сподобається такий маленький екстрим, ця картинка, цей затишок, який тут присутній. Давайте тоді зараз ще раз перекрутимо цю всю інформацію. Як бачать бізнесмени проблему з тим, що в них немає в цілях цього? Інші цілі дуже сильно пересікаються з вашим тілом, тому що ваше тіло, якщо має більше енергії, всі інші цілі будуть реалізовуватись набагато швидше. Ви будете знаходити час, знаходити любов, знаходити радість, знаходити енергію для того, щоб давати краплинку щастя в ваше серце. Я не говорю, що ви будете щасливі, я не якийсь езотерик, який буде вам втирати якусь інформацію. Так? Давайте дивитися трішки реалістично і вірити в те, що може бути, візуалізувати хоча б як мінімум це. Дай Бог, щоб ми рухали з вами поступово та знали, до чого ми йдемо. Сподіваюся, питання було закрито. Якщо у вас є схожі запитання або у вас ще якісь ідеї, можливо, ви просто хочете вступити на мій супровід і отримати такий результат за гарантією, тобто більше енергії, більше часу, гарну форму, навіть той самий прес. Пишіть мені у дірек в WhatsApp, в Instagram, пишіть мені в месенджер, подивимося, якщо буде місце, обов'язково вас візьму. Дякую вам за те, що переглянули. Якщо ви знаєте людей, яким просто катастрофічно бракує оцього, знаєте, такого емоційного пориву, діліться цим відео. Підсіюєте, підживлюєте, тому що люди, коли ви ділитесь ними добром, відповідають вам тим самим. Можливо, не саме ця людина. Інші люди вам посіють добро. Дійте і будьте щирі. Па-па! Гарного дня вам! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю три великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно.
Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.